Близько 12 години на вулиці Полтавський шлях в районі будинку 99 автомобіль «Шкода Октавія» під керуванням водія 69-го року народження, рухаючись по Полтавському шляху з боку вулиці Володарського в напрямку вулиці Муранова, саме в районі будинку 99, виконуючи маневр розворот, порушив правила дорожнього руху, виїхав на зустрічну смугу, де зіткнувся з рухаючимся в зустрічному напрямку мікроавтобусом «Мерседес Спринтер». Водій 70-го року народження, автобус здійснював нерегулярні перевезення пасажирів з міста Кременчуг до міста Харкова. На момент дорожньо-транспортної пригоди в автобусі знаходились 4 пасажири. Внаслідок даної пригоди постраждали 3 з них. У однієї жінки 28 років легкі травми забиття, у однієї перелом обох ніг, у однієї перелом плеча. Більше постраждалих немає. На даний момент з'ясовуються обставини та причини даної пригоди. Водій автомобіля «Шкода» був одягнений в камуфляжний одяг. Зі слів очевидців, мав при собі вогнепальну зброю. На даний момент з'ясовуються ці обставини. На місці працює слідча група, а також представники райвідділу. Справа в тому, що дорожньо-транспортна пригода сталася з вини водія легкового автомобіля, який не надав перевагу в рухові зустрічному транспортному засобі, виконуючи маневр поворот або розворот. Тому, якби, очевидно, його вина в даній дорожньо-транспортній пригоді. Що стосується нерегулярних перевезень, то відповідно до законодавства України такі перевезення здійснюються при наявності відповідних документів. У даного водія повністю всі документи були при собі, і ці перевезення легальні.